Діти з Луганської та Донецької областей приїхали на Тернопільщину. Тут вони відпочиватимуть у дитячому таборі «Лісовий» протягом 3 тижнів. 26 дітей, що живуть поряд із лінією вогню, приїхали відпочивати на Тернопільщину. Молодь сходить з потяга і перше, чим їх вражає Тернопіль – тут чисто. Кажуть, втомилися від війни. У нас йдуть бойові дії, там стріляють, нам дуже моторошно, страшно. У нас кожен день йдуть обстріли. У Тернополі усі вони вперше, тому готові пізнавати глибше українську культуру, знайти нових друзів і пізнати традиції нашого краю. Планимо гарно відпочити, люди тут гарні дуже. Ми приїхали з міста Попасна, Луганська область, приїхали з метою відпочити, побачити Західну Україну, ну і познайомитись з новими друзями. Це не єдина група дітей, що прибуде на відпочинок і оздоровлення у наш край. Зараз прибувають таких 3 групи, 2 з Луганської області, зокрема з Попаснянського району та Старобільського, а також із Донецької області. Загалом таких дітей у нас в серпні місяці прибуде на оздоровлення відпочинок близько 77 дітей. Це все робиться за кошти обласного бюджету нашого тернопільського, тому що минулого року ми внесли зміни до обласної програми оздоровлення відпочинку, і зараз якраз ці діти зможуть нас відпочивати протягом 21 дня. У таборі молодь зможе на деякий час забути про реалії війни. Тут для них створили туристичну програму. Ми будемо далі продовжувати такі заходи для того, щоб люди, які живуть на Сході, вони зовсім інші сприйняття мали про людей на Заході, тобто в нас нормальні люди, нормальний стан речей, і щоб вони не сприймали ті картинки, які показують десь в Росії.